Мій робочий день починається на світанку зі сходом сонця, яке я бачу кожен ранок, і триває до самого вечора. Тому що підприємець – це звичайний робітник. Я народився і мешкаю у місті Маріуполь. І мені дуже хочеться, щоб це місто розвивалося разом зі мною. Терновий Ігор Володимирович, 48 років. Моє підприємство об'єднує виробництво та реалізацію хліба. Виробництво хліба – дуже тяжка праця. Всі етапи виготовлення виконуються однією людиною – мною, починаючи від тістоводства, закінчуючи випічкою. А реалізує хліб моя дружина. Хліб об'єднує людей. І тому моя праця несе радість не тільки мені, а й всім людям. Якщо людина має мрію, бажання, навички та вміння щось робити, вона завжди доб'ється успіху.